Поетичні вечори в обласному літературному музеї давно вже традиційні, а цьогорічні березневі читання були присвячені ще 50-й річниці з дня смерті Анни Ахматової. 21-я ніч, понедельник, очертання столиці в мглі. Хмельницька поетеса Ольга Ткач римувати почала ще з 7 років. Сьогодні вона – член Національної спілки письменників України, має кілька збірок поезії і пісень, низку публікацій у періодиці. Наш нелегкий час і поезія, і люди не мають бути міцнішими. Як написала Ліна Костенко, і меч, і правда, цноти не жіночі, але поезія якраз належить до тих жіночих цнот, які вільно можна реалізувати. Учасники березневих поетичних читань наголошували, що зараз слід актуалізовувати в суспільному житті такі поняття, як краса, доброта, любов. Душа розвивається і цвіте душа людська, і розвивається не з жалю, не з цієї ненависті, а саме на любові, від любові. Співає душа, росте душа, цвіте душа і прагне до майбутнього. Олександр Матросов, Максим Захарченко для інформаційного випуску.